Якщо ви хотіли побачити та навіть стати частинкою справжньої закарпатської свадьби з дотриманням усіх місцевих традицій, які передавались з покоління в покоління, то обласний етнофестиваль «Закарпатська свадьба» – саме те місце. Поміж мальовничих гір села Колочава захід відбувся вже вдруге. Як годиться на всіх весіллях, головними дійовими особами стали наречені, як і минулого року молода пара не актори, а справжні наречений та наречена, весілля яких повинно відбутись через декілька місяців. Як розповідає наречений, або ж як говорять на Закарпатті «молодий», разом із своєю коханою вирішили таким чином підтримати фестиваль. Своє ж весілля планують відіграти майже так само, трохи додавши сучасних традицій. Треба ж підтримувати старі традиції от в такому плані. Познайомились 5 років назад, свадьба буде у листопаді місяці у нас. Закарпатська свадьба – це велике театральне дійство, в якому задіяні безліч дійових осіб. Молодята, їх батьки, свідки, староста, гості. Аби дізнатись, хто є хто, потрібно тільки звернути увагу на їх святкове вбрання, розповідає закарпатський краєзнавець Василь Коцан. Що ж до сценарію свадьби, то тут використовують декілька важливих обрядових елементів. На довге щасливе життя, доброї дороги, Божої благодаті. Відвідувачі матимуть змогу бачити такі традиційні елементи закарпатського весілля, як благословіння батьків молодих, як у нього, так і в неї вдома, традиційне вінкоплетіння, обряди, пов'язані із весільним хлібом, так званим караваєм, як його закосичували, перемотували нитками і так далі. Безпосередньо зустріч самих молодих, коли молодий їде за молодою, і потім у молодої відбувається викуп нареченої, там є свої певні обрядодійства, які повинен молодий пройти перед тим, коли він уже добереться, так би мовити, в лапках до своєї судженої. Забравши з рідної хати села Німецька Мокра Тячівського району свою суджену, по дорозі до весільних гулянь наречених разом із гостями декілька разів зупиняють, перегороджуючи їм шлях. Це відображення ще одного старого звичаю закарпатської свадьби. Какую деревню? Откуда ви взяли? Бумаги, паспорт, де? Нам у Колочаву, нам треба на свадьбу. Ребята, ви знаєте, куди ви йдете? Бумаги, я спрашиваю, какая приписка должна быть сегодня? Може що? Закінчується свадьба святковим бенкетом. В супроводі пісень троїстих музикантів, наречені та гості веселяться, а староста розважає присутніх та бажає новоспаченій парі всіляких гараздів. Кульмінацією ж цьогорічного свята стало вручення каменю кохання тому району, в якому, за підрахунками головного управління юстиції, відбулось найменше розлучень та найбільше укладених шлюбів. Ним виявився Тячівський район.